Лядка, ви не повірите, я, мабуть, раз десятий вже намагаюся записати вам відео про корисну критику і не можу всунутися в ці 3 хвилини знову. Коротше, буде в мене 2 відео. Перше зараз про структуру корисної критики, а друге вже я візьму конкретний профіль і покажу на прикладі, як це робиться. Отож, структура корисної критики. Корисна критика є 3-компонентною. Компонент перший – це фіксація здобутків людини на сьогоднішній день. Можливо, за всю його кар'єру, можливо, в конкретній роботі. Ну, візьмемо в конкретній роботі. Ви дивитесь на конкретну роботу і кажете: о, круто, у тебе тут це є, тут ти молодець, тут ти супер. А далі другий компонент – це, власне, критика. Коли ви кажете, що саме людині треба зробити для того, щоб її робота стала краще, або щоб вона досягла своєї мети. І тоді ви кажете: так, буде ще крутіше, або ти досягнеш своєї мети, якщо ти додаси А, Б, С і Д. От А, Б, С і Д зроблять твою роботу краще. І третій, останній компонент корисної критики, найцінніший, це коли ви даєте стратегію досягнення отих всіх плюсиків з другого компонента. Ви кажете: значить, тобі треба А, Б, С. А для того, щоб в тебе це А, Б, С на роботі з'явилося, піди, прочитай ту книгу, попрактикуй ту практику, подивися те відео, візьми той курс і так далі. Ви даєте конкретну пораду, що треба зробити. Або там поправ отут голову, тут на 2 сантиметри ліворуч, тут там, я не знаю, щось зробити. Тобто конкретна, абсолютно конкретна порада, що треба зробити. А тепер дивіться таку штуку. За всі 3 етапи критики, на кожному з етапів, ви жодного разу людині не завдали шкоду, ніяк її не скривдили і ніяк не принизили її. Ви тільки їй сказали, що у неї класно, що буде класно, якщо вона здобуде для себе, і як це класно здобути. Розумієте? 3 позитивні, абсолютно позитивні етапи, які надихають на творчість, які надихають надії, які дають сили, які дають стратегії, які дають знання.